Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» та наша рубрика «Культура в полі». Зараз ми подивимось, як виглядає у полі цвітна капуста «Flame Star» від компанії «Сингента». Гібрид. Це Flame Star. Так як ви бачите, капуста такого насиченого оранжевого кольору. Вона теж з періодом вегетації 80-85 днів. Чимось подібна до графіті. Але оранжевого кольору. Тому в компанії Сингента вже є і фіолетового кольору, і оранжевого кольору капуста.